Другу партію захисних костюмів – 700 комплектів – передали медикам Кіровоградщини територіальна організація «Європейська солідарність» від фонду Петра Порошенка. Комплекти отримали обласна лікарня, міські лікарні у Кропивницькому, Світловодську, Знам'янці, Олександрії, обласний госпіталь для ветеранів, районні лікарні у Малій Висці і Добровеличківці. У нас на сьогоднішній день в інфекційному відділенні знаходиться 11 чоловік, із них 7 осіб із пневмоніями. Один чоловік на COVID-19. Він поступив ще, по-моєму, 28 числа. Стан усіх хворих задовільний. Благодійна допомога нам також знадобиться для захисту медичних працівників. Костюми сертифіковані європейського стандарту із водонепроникного матеріалу. Рукава на резинках, а шви проклеєні, щоб під тканину не потрапляли інфекції. Костюми лікарі мають змінювати як мінімум тричі на день. Допомагати потрібно пацієнтам, але саме головне, без обід, без образ. Головне в нашій роботі – це зберегти життя і здоров'я наших співробітників. Тому що якщо, не дай Бог, піде масове, так як в деяких областях, захворювання на коронавірус, на корону наших співробітників, це може вибити наш заклад з цього процесу. Європейська солідарність підтримує у цьому лікарів, тому ініціює позачергове засідання Верховної Ради. Під час нього депутати мають розглянути законопроект про страхування медиків. Дуже багато інфекційних захворювань, які виникають у медичних працівників під час їхніх професійної роботи. Тому ми вважаємо, що це дуже необхідно. Всі країни світу страхують своїх медичних працівників. Тому це гарантія держави, і я вважаю, що це необхідно. Усього, аби убезпечити лікарів від зараження інфекцією, від фонду Петра Порошенко «Європейська солідарність» передала лікарям країни 130 тисяч захисних костюмів. Сподіваюся, що урядом України буде зроблено все можливе для того, щоб виробництво таких захисних костюмів було і тут, в Україні, щоб можна було з одного боку і забезпечити роботою українців, а з іншого боку мати можливість достатнього захисту для медичних працівників, оскільки медичні працівники потребують і захисту у вигляді захисних костюмів, і потребують захисту у вигляді соціальної реальної підтримки, заробітні плати, доплати за роботу в таких умовах. Наталка Маринець, Валерій Клюєнко, телевізійні новини CBN.